Це головні новини Київщини на телеканалі «Погляд». В студії для вас працюю я, Діана Набокова. Вітаю! І сьогодні ми розкажемо про таке. Отрута в деревах. Таку знахідку виявили в одному із парків Ірпеня. Жителі підозрюють, що це забудовники вигадали ще один засіб захвату територію під нові висотки. Ситуацію розбиралась Аліна Кожух. Ні, ну смотрите, здесь вот сверло, здесь одна дырочка, і от ще з другої сторони ми бачили. Вот, другая дырочка. Такі пошкодження на деревах у парку культури та відпочинку лісовий нещодавно помітили місцеві жителі. Ну, моє предположення того, що просто вливають якусь отраву туди для того, щоб дерев'я висохли. Здогадки про отруту з'явилися у людей не випадково. Це було дуже несподівано утром. Перед цим буквально за пару днів була ситуація, зі стравилась собачка незвісним веществом. Вот, було доволі серйозне отравлення, що як далі судьбу собаки я не знаю. Тепер місцеві бояться вигулювати тут тварин та гуляти з маленькими дітьми. Дітки бігають, ручками схватили травку, поковирялись в деревце, в корі, ручки в ротик, в лазик, в носик. Ну, я не знаю, по-моєму, це преступлення просто таке робити. Люди припускають, це справа рук забудовників. Так звільняють собі місце під нові висотки. Застройщик хоче поміняти цільове призначення землі. Получиться в нього це чи ні, наскільки ми знаємо, було два судебних вже засідання і все-таки відклонили зміну цього призначення. Але що буде далі, не знаю. Парк лісовий – єдиний клаптик зеленої зони, який лишився незабудованим між висотками на вулицях Лісова та Університетська. Ви ж бачите, от нас кілька чоловік буквально вийшло сюди, і вже таке відчуття, як будто тут толпа. Представте, якщо від парку залишиться половина. Щоб розібратися в ситуації, телефонуємо депутату міської ради Максиму Плешку. Він відповідає за цей округ. Спочатку депутат коментує ситуацію. Для того, щоб казати, що це отрута, стільки треба, мабуть, експертизу провести. Я перший раз про це чую, в мене таких ідей я ще не чув. Але коли доходить до запитання про конкретні дії, раптом згадує установку місцевої влади щодо нашого телеканалу. Що ви будете конкретно робити? Який ваш план дій, тому що ви відповідаєте за цей округ? Я коментарів телеканалу «Погляд» не даю. Тим часом громада не стала чекати, поки депутат почне збирати інформацію, а подала заяву в поліцію за фактом нанесення пошкодження рослинному світу. Повинні бути проведені слідчі дії. От, вбачається, є всі підстави для призначення експертизи. Що стало підставою, чи дійсно вживалися заходи до знищення об'єктів рослинного світу, а саме дерев сосни в значній кількості, які розташовані на земельній ділянці площею 1,3 гектара в парку Лісний між вулицями Університетська і Соборна. За санкції вказаної статті передбачено максимальне покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Аліна Кожух, Олександр Кравчук, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд». В Ірпені відкрили сквер Героям Небесної Сотні імені Володимира Марцішевського. Також тут освятили пам'ятний знак у вигляді козацького хреста. Гроші на його встановлення зібрали місцеві активісти та громада. Саме вони відстояли цю зелену зону від забудови 2 роки тому. Тоді чергову висотку тут хотів звести забудовник, пов'язаний з партією «Нові обличчя». Побили, зламали щелепу, вибили зуби та знищили особисте майно. 20 травня у Білій церкві 6 чоловіків жорстоко побили учасника АТО і адвоката Олексія Несвітайло. За словами потерпілого, його били на очах у дружини та 6-річного сина. Побиття продовжували навіть тоді, коли чоловік вже лежав на землі та не міг захищатися. Після інциденту злочинці зникли у невідомому напрямку. Потерпілий підозрює, що над ним чинила розправу місцева влада через те, що чоловік оспорював рішення чиновників про виділення землі в центрі міста та незаконне знесення чужої будівлі. Зараз особи підозрюваних встановлюються. За фактом відкрите кримінальне провадження. Поліція Київщини затримала чоловіка, якому висунули підозру про замовлення вбивства скандального ірпінського забудовника Валерія Пєшого. Під час обшуку у затриманого знайшли біля $1 мільйона. Нагадаємо, минулої осені на Пєшого напали з ножем. Чоловіка серйозно поранили в шию та грудну клітку, але той не загинув. Його з численними травмами госпіталізували до міської лікарні. Також зловмисники хотіли підірвати машину Пєшого. В процесі розслідування встановили, причиною злочину стала суперечка через земельну ділянку. Зараз досудове розслідування триває. Вирішують питання щодо утримання підозрюваного під вартою.
У Борисполі водій на підпитку зніс електроопору та металевий паркан. Чоловік їхав на великій швидкості та не впорався з керуванням. Поліцейські, які прибули на місце пригоди, побачили автомобіль «Форд», на якому лежала електроопора. Водія відправили на медогляд. Там виявили, доза алкоголю в його крові перевищує норму в 11 разів. На чоловіка склали 2 протоколи за керування в стані сп'яніння та за порушення правил дорожнього руху. У Василькові побудують сучасний безкоштовний центр адаптації для алко- та наркозалежних. Зараз у місті є такий заклад, але він дуже маленький і розташований у приватному будинку. Його 5 років тому створила переселенка із Донбасу Інеса Зоренко. Як він працює, бачила Марія Марчук. Це горище будинку жительки Василькова Інеси Зоренко і одночасно міні-центр адаптації для алко- та наркозалежних людей. Ми знаходимося в спальній кімнаті наших вихованців центру адаптації. Тут вони сплять. Ми зробили приміщення їм для того, щоб їм було комфортно тут відпочивати. Нам допомогли з матрасами. Лікування у центрі триває 6 місяців. Зараз тут проходять адаптацію 7 чоловік. Їхній ранок починається з молитви та розмови з пастором. Далі за розкладом – трудотерапія. Робота у нас починається десь к 10 часам. І це господарство. Наші хрюшки, наші гусі, тому що це наша їда на зиму. У нас є стадо, ми пасемо овечок. У нас є козочки, у нас є своє молоко. Утром надоїли, наварили каші манної, попили молока. От за це ми і живемо. Нарко- та алкозалежні, що лікуються тут, в основному безхатченки або одинокі люди. У центр потрапляють завдяки місцевим волонтерам та безкоштовним обідам. Їх центр організовує спільно з Міжнародним фондом «Допомога ближньому». Там ми знайомимося з людьми, узнаємо їхні потреби, як вони оказались в такій ситуації, і розмовляємо, якщо у них є бажання, то ми пропонуємо їм реабілітацію. Ми їздимо на роботу, заробляємо гроші, щоб можна було знайти там газ, воду, ну і кушаємо. Кушаємо добре, можу сказати, я поправився, ще здоров'я поправилось, все добре у мене. Центр адаптації існує за рахунок допомоги благодійних фондів та організацій. Також пожертви роблять небайдужі васильківці. Для алко- та наркозалежних людей лікування тут безкоштовне. Зараз центр готується до розширення. Окремо нове приміщення вже будують. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Перший в Україні центр надання послуг з вивезення сміття відкрили у Бучі. Він надаватиме послуги з вивозу сміття населенню замість управління житлово-комунального господарства. В офісі центру кожен може перевірити свої рахунки, придбати контейнери для сміття, спецпакети та заключити договір на вивезення побутових і будівельних відходів. А ще центр має інтерактивну мапу. На ній у реальному часі можна побачити, де знаходиться автомобіль з вивозу сміття. Нагадаємо, що більше року у Бучі тривала сміттєва криза. У більшості мікрорайонів міста стояли заповнені контейнери та зібрані гори відходів, які комунальники тижнями не прибирали. Тож міська рада вирішила провести конкурс на зміну підрядника з вивозу сміття. Переможцем стала компанія «Крамар Еко». Це повністю приватна ініціатива, тобто тут немає бюджетних коштів. Щоб наше місто було ще чистішим, щоб не завдавалося шкоди довкіллю, щоб не було стихійних сміттєзвалищ, це все є нашою метою в цій галузі. Офіцер Служби безпеки України, що малює картини, живе у селі Мархалівка Васильківського району. Леся Шиденко минулого року стала відомою на всю Україну. Тоді вона презентувала свою виставку картин «Невидима варта», присвячену пам'яті загиблих співробітників СБУ під час війни на сході України. Як пише картину офіцер СБУ, бачила Марія Марчук. На полотні змалюю кожен кущик, і до пелюстки кожної всміхнусь. Буяють квіти в батьківськім садочку, на полотні життя без коректур. Художниця Леся Шиденко творить свої картини з піснею. Розповідає, спів дає їй натхнення, а малюнкам – особливу енергетику. Поєднувати пісню і фарби почала з дитинства. Талант Лесі першим розгледів батько. Почала малювати я в 12 років ще. І якось так сталося, що тато наскільки цим переймався. А в селі малювати, ви розумієте, що коли дитина починає малювати, і батьки, а в сім'ї ніхто не малював, не знає, що навіть робити. І тато тут молодчина, він зорієнтувався і показав мене 12 років художником. Він сказав, буде толк.
Так Леся почала займатися живописом професійно. Творила вже близько тисячі картин – портрети, пейзажі, натюрморти. Цю роботу, я вже казала, це сімейна, це наша вся сім'я. Я подарувала чоловікові, малювала потайки від нього, навіть в хаті, в присутності. І він не дізнався до самого останнього моменту. Привозили інші люди, щоб він не бачив. Вже на самому день народження ми йому подарували. Паралельно з творчістю в житті Лесі з'явилася ще одна професія – військова. Жінка довгий час працює у Службі безпеки України. Зараз має звання офіцера. Служба дала наснагу вчитися іншому чомусь, так? Я дуже багато чого дізналася, скоригувала якісь своє розуміння, підтягнулася в аналітиці. З початком російської агресії на Сході багато Лесиних колег, які пішли служити на фронт, загинули. Біль від втрати співслуживців художниця вилила в картини. Вона намалювала 27 полотен, на більшості з яких загиблі хлопці живі та втілюють свої мрії. Картини намальовані про те, про мрії, про те, як хлопці щось встигли, щось не встигли зробити, зображені предмети, які вони улюблені, любили. Коли ти спілкувалася з родиною, мама чи донька, чи там дружина, вони казали, а любив те, а хотів те, але не встиг. І от в картинах саме їх оточують і предмети, і природа – це те, що було близько дуже. Створювала картини художниця із своєю молодшою донькою Олександрою. Дівчина розповідає, під час роботи над полотнами відбувалась справжня магія. Графічні роботи зазвичай йдуть в рамки під скло, щоб вони не так вигорали від сонця. І ось на оце скло перейшли зображення хлопців. Тобто, можливо, можна сказати, що вони прийшли як ікони. З цих картин Леся створила виставку «Невидима варта». З нею об'їхала всю Україну, потім оригінали портретів подарувала родинам загиблих. Але історія про героїв війни для Лесі продовжується. Зараз вона пише книгу «Переддень життя». У ній розповідає про свою творчість та життя загиблих співробітників Служби безпеки України. Роман планує представити в кінці року. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». А на сьогодні це всі новини. Побачимось завтра.